У Коломиї відкрили пам'ятну дошку Романові Рубінгеру. Відомого музиканта, педагога та громадського діяча увіковічнили на фасаді дитячої музичної школи номер 1. Він був засновником і першим директором цього навчального закладу. Відкриття дошки присвятили 50-й річниці з дня смерті Рубінгера. Того ж дня у музичній школі відбувся концерт-спомен. Роман Павлович Рубінгер заснував в Коломиї в минулому столітті музичну школу і заклав надзвичайний такий сильний фундамент, що і по сьогоднішній день школа є одна з кращих. Він був і громадський діяч, і керував симфонічним оркестром, який був один на Галичині. От був у Львові і потім був у нас в Коломиї, більше ніде не було на Західній Україні. Був чудовим педагогом, де дуже багато мав талантливих учнів. І був директором 30 років. У тих складних періодах, коли була комуністична партія, його переслідували, але до кінця він служив нашому містові, керував колективами на той час, і школа зараз, і інтелігенція міста дуже завдячує і міській владі, і всім, що ми на кінець-то відкрили Роману Павловичу Рубінгеру меморіальну дошку. Приємно, що багато сьогодні зібралися, які ще пам'ятають колишнього директора. 50 років це немало, але те все надбання, яке він роками кував, все це залишило. І це продовжується, і ми будемо його згадувати, і наші молодь, і наші учні, які вивчають його історичну біографію.